Хочу вас привітати і представити нашого сьогоднішнього гостя. Це Богдан Круглик, комерційний директор компанії Friend. Ми не просто так його запросили. Він дуже серйозний експерт в системах точного землеробства. А наша тема сьогодні така достатньо практична і важлива для аграріїв. Як зменшити витрати та запобігти втратам при впровадженні точного землеробства? Богдан сьогодні нам розкаже всі нюанси, всі моменти, як потрібно правильно робити, як не перевитратити, як впровадити так, щоб це дійсно вам приносило користь. Я хочу сказати, що ми його проводимо в рамках АГІК Точне. Ми випускаємо гід по точному землеробству. Я попрошу адміністратора мітапу, щоб він скинув посилання, форму на цей гід. Як тільки він буде випущений, ви зможете його скачати. Навіть не скачати, а ми вам його розішлемо. Тому що кого зацікавить гід по точному землеробству, це наш другий випуск, ви зможете його отримати першими. Friend – партнер нашого гіду, і так як вони одні з провідних гравців ринку по впровадженню системи точного землеробства, вони ділились з нами експертизою в гіді, вони нам підказували, як краще тут все представити. Тому закачуйте цей гід, вивчайте те, що там буде цікавим. І щоб отримати його першим, заповняйте форму. Богдане, тепер перейдемо безпосередньо до того, чого ми тут зібралися. Розкажіть так про системи точного землеробства. Які основні нюанси повинен враховувати фермер при впровадженні таких систем? Доброго дня, колеги, публіка. Давайте, напевне, познайомимося ближче. Всі поставимо плюсики, хто розуміє, знається, що таке точне землеробство. В чаті давайте активізуються, щоб були учасниками теж люди, які приєдналися, щоб ми в цілому розуміли, чи дійсно люди розуміються, чи ні. Так, тому ми почнемо з базового. Будь-яке підприємство, господарство, чи холдинг, чи якась структура, яка пов'язана з агровиробництвом, вони повинні визначитися з термінологією, терміном, що таке точне землеробство, що таке системи точного землеробства, елементи точного землеробства і тому подібне. Тому що досить таки ринок зараз як реагує потужно на зміни і нарахування втрат-витрат. Це пов'язано з тенденцією на витрати засоби захисту рослин, пов'язане з добривами. І сьогоднішнє точне землеробство стає досить таки сексі, да, як до вподоби зараз говорити всім учасникам ринку. Адже точне землеробство допомагає, перше, це заощаджувати, друге, це оптимізувати, третє, це все пов'язане з ефективністю використання ресурсів і методологією та методикою внесення там засобів захисту, там рухів техніку по полі і тому подібне. Якщо говорити про нашу термінологію, філософію взагалі компанії Friend, точне землеробство – це максимальне отримання прибутку з гектара. Все. Ми всі витратну частину рахуємо на гектар, ми всю дохідну частину рахуємо на гектар. Якщо хтось не може рахувати, в Agic Money досить круті курси, пов'язані з фінансами, пов'язані з ефективністю. Досить цікаво, використайте їх у себе. Якщо ми беремо фермерське господарство, тому що треба розмежувати продавців і фермерське господарство як користувачі. Фермерське господарство на сьогоднішній день досить хаотично підходять до прийняття рішень. Перше, у фермерських господарств відсутня стратегія взагалі по впровадженню точного землеробства, по розумінню точного землеробства і в кінці хто це буде виконувати. Тому що на підприємстві для продавців, я говорю, є три проблеми. Це коли власник хоче, а головний інженер чи агрономічна служба не хоче. Коли власник не хоче, агрономічна служба, інженерна служба хоче. І третя проблема, коли ніхто не хоче. І третя проблема пов'язана з тим, що через 3-5 років зазвичай ми бачимо таку тенденцію, що даних підприємств, які використовують таку підхід до ведення бізнесу, їх просто або викуповують, або вони стають неефективними і говорять, що агровиробництво – це неприбутково. А все тому, що вони
не змінили підходу до ведення перше бізнесу, тому що в цілому в агровиробників відсутнє бізнес, якась освіта, відсутнє розуміння рахування коштів, тому що на сьогоднішній день у них це ми скосили, це ми заробили, ми закупили там засоби захисту, там добрива, техніку, це ми витратили, і плюс-мінус ми отримали якийсь прибуток. Ніхто не рахує там логістичні витрати, окрім холдингів. Холдинги зараз досить потужно оптимізуються, і тому вони ефективні, чим виробники, які присутні на місцевості. І вони додатково, ну, на сьогоднішній день по інтернету ходить така цифра, $100 з гектара можна отримати додаткову прибутку при впровадженні точного землеробства. Але ніхто не говорить, як то зробити, і взагалі відсутнє якесь зрозуміння і бачення. Тому що всі говорять, купуйте автопілоти, купуйте відключення секцій, купуйте там precision planting, купуйте те, купуйте все. І в цілому на підприємствах ми бачимо проблематику, що оце купуйте, воно пов'язане, перше, з більшістю тих менеджерів, компетентних або некомпетентних, які приїжджають на фермерські господарства, і вони зазвичай заангажовані компанією, яка є постачальником, техніком або дилером якогось обладнання, яке в їх портфелі становить просто додатковий напрямок або додаткову таку прибуток, який вони генерують за допомогою продажу систем точного землеробства. Сюди ми можемо віднести там курсовказівники, автопілоти, модернізація оприскувачів на автоматичне відключення секцій або взагалі пофорсуночне відключення базових станцій і тому подібне. Якщо брати правильний підхід і він використовується за кордоном, то в будь-якому питанні, в якому ви хочете розібратися, варто залучати консультантів, які незалежні від компаній, виробників і тому подібне, які мають досвід, експертизу. Вона, ця експертиза, фундаментально з підходом є в баченні декількох років, да, тому що на сьогоднішній день є компанії, які тільки відкрилися, це рік-два, є компанії, які становляться, це 3-5 років, а є компанії, які вже закріпили своє місце на ринку, це більше 7 років, да? В тому числі і наша компанія вже 9 рік на ринку і займається системами точного землеробства. Це окремий як напрямок, да? Ми є представниками шведської корпорації Hexagon і вже досить потужний гравець на ринку, як і курсовказівників, і модернізація оприскувачів, і автопілотів. Але все це ми називаємо «железяча» для точного землеробства. Також в нашій структурі компанії існує департамент точного землеробства або відділ впровадження точного землеробства. Це ми клієнтам під ключ розробляємо стратегію впровадження поетапну точного землеробства. Тому що, як і будь-яка дитина, з першого класу в сьомий не може піти, там, чи в четвертий, чи в третій. І будь-яке впровадження вони повинні бути розбите на етапи. Навіщо взагалі це робити? Щоб зрозуміти доцільність або недоцільність впровадження технології на підприємстві, тому що зазвичай, як ми бачимо, на підприємствах на першому етапі мало зацікавлених осіб. Вони думають, що це повний супротив їх веденню бізнесу, хтось їх постійно хоче контролювати, хтось їх постійно буде моніторити, а що вони роблять, тому що як точне землеробство – це як елемент запобігання крадіжок. Тому що тут оцінюється ефективність там використання техніки. Якщо ми, наприклад, встановлюємо автопілот, це видно прямолінійність руху, да, ефективність руху, розвороти, чи дійсно були працювали на тому полі, чи ні. Так само і відключення секцій на оприскувачах там, і форсунок, тому подібне, воно видно, як працювала система, з якою нормою вносилося, і так далі. Да, ці системи точно можна сказати, вони контролюють. Але в нашому підході ми говоримо, що допомагають. Да? Тому що контроль, він зазвичай такий іде до більш супротиву, і всі говорять, от нас тут будуть контролювати і тому подібне. Ні, ці системи допомагають. Наприклад, автопілот, як агровиробники говорять, а що наш механізатор буде робити і чим він буде взагалі займатися.
Та його основна задача – дивитися, як, наприклад, якщо він сівалкою, то як ефективно працює прицепне знаряддя, да? Тобто як сівалка працює, дійсно витримує ті норми, які передбачені, встановлені, да? Чи сіє, не сіє, забилась, не забилась і тому подібне. Тому що посів є одна із основних технологічних операцій, яка відповідає взагалі за прибуток на підприємстві. Що посієш і чи як посієш, ми говоримо, та й пожнеш. Якщо ви рівненько посіяли, значить ви рівненько там міжрядний обробіток зробите, там не витопчете, оприскування якісно зробите, все. І тому, коли запитують, точніше, а скільки нам це надасть додаткових коштів? Тяжко сказати, тому що варто б для того, щоб сказати, скільки це вам надасть коштів, варто було б оцінити, яка ситуація у вас наразі. Правильно, якщо ми говоримо до аудиту якогось, то яка наразі? Скільки ви витопчуєте там чи перевитрачаєте там на відключенні, всьому тому подібне. І ми підходимо індивідуально до кожного підприємства. Ми це оцінюємо наразі, яке, тобто ми ставимо точку, на якій ми заходимо в підприємство, і точку, на якій ми виходимо. І щоб не говорили оце, да, тому що там ваше це точне землеробство не працює, воно погане і тому подібне. Зазвичай ми бачимо, що так говорить агровиробник, коли просто йому не донесли цінність даного продукту. Тобто він витратив кошти, інвестував кошти і не зрозумів, навіщо. Коли продавці, це до всіх продавців, які в тому числі і приєдналися, я бачу колег, партнерів, моїх конкурентів, партнерів, партнерами називаємо, тому що вони допомагають нам розвиватися. І не всі дійсно працюють з клієнтом, і не всі дійсно чують клієнта, що йому дійсно потрібно і навіщо, і не доносять цю цінність. Ми зазвичай це робимо, і весь відділ продаж, які функціонально працюють, вони сфокусовані на донесення цінності продукту. Тому що клієнт не купує бренди, він купує цінність, і йому фактично там все одно, яке буде там обладнання стояти. В нього є задача, яку воно повинно виконати. І є певна біль, яку йому потрібно закрити. І ваше обладнання або виконало цю функцію, або не виконало. Тому на сьогоднішній день там ми, наприклад, проводимо оцінювання якості наданих послуг, да, такий індекс NPS, який показує, як клієнти задоволені нашим наданням послуг. Тому на сьогоднішній день він у нас становить 94%. Я вважаю, що це крутий NPS, і лояльність клієнтів досить потужна. Навіть в тих проблематичних зонах, де не завжди ми як кваліфіковано, да, підходимо до питань, ми повертаємося і вирішуємо, закриваємо питання. Тому що компанія на сьогоднішній день налічує більше ніж 70 людей в сфері, пов'язаних з точному землеробству. Це і департамент точного землеробства, сервісна служба з більше як 40 людей, і в тому числі там бригади по встановленням автопілотам, обслуговуванням, оприскувачів там, і так далі, і тому подібне. І в структурній компанії досить тяжко там як прослідкувати, коли клієнт незадоволений нашою послугою. Ми на сьогоднішній день це автоматизували, ми зразу реагуємо, і це доволі потужно, я рахую. Тому що клієнт усім нам платить гроші, платить зарплату, і ми повинні обслуговувати належним чином. Якщо говорити про проблематику продажів, да, тобто вона пов'язана з тим, тому що є менеджери, які недобросовісно виконують свою роботу, і навіть сервісна служба, яка приїжджала, виконала свою роботу, вони можуть уже не донести дійсно те, що треба. Питання, от ви згадали, що потрібно провести оцінку, чи там доцільно, чи недоцільно щось впроваджувати, то задають питання, а чи коли недоцільно впроваджувати системи точного землеробства? Чи взагалі таке можливо, чи вони завжди доцільні? По-перше, щоб даному людині відповісти, треба зрозуміти, які системи і обладнання у них наявні. Так?
Якщо це підприємство земельним банком до 50 гектарів, ну, я думаю, що дане підприємство обійдеться з звичайним курсовказівником, і сума інвестицій, яка пов'язана і з підходом, яким ми підходимо, інвестиції на гектар. Не на одиницю техніку, а на гектар. Яка це сума інвестицій? То в даному підприємству буде неефективним. Моя особиста думка і позиція, можливо, така суб'єктивна, але доцільність там курсовказівників, автопілотів, перевладання, модернізація обрискувачів – це базові речі і фундаментальні, які повинні бути на підприємства, вони є доцільними від господарства, від 100 гектар землі. У мене просто, наприклад, батьків власне фермерське господарство, ми займаємося невеличкого типу, тому ну, от, я вам скажу, що ну, в нас наявні автопілоти, наявні системи, все. В нас господарство невелике, до 200 гектарів землі. Але на сьогоднішній день, ну коли в районі в нас, в тому, де в нас знаходиться, це Дніпропетровська область, всі господарюють, отримують прибуток там, ну зазвичай 200-300 доларів з гектарів, то ми на порядок більше. Плюс там 20-30%. І точне землеробство не можна пов'язувати з збільшенням врожайності. Це хибний підхід взагалі. Точне землеробство – це пов'язане з маржою, прибутком. Або, як говорять зараз модне оце слово, є біда. І про цей дохідну частину, чистий прибуток, буде кожне господарство дійсно думати. І навіть те, яке 100 гектарів, 120, 150, 50 гектарів, вони будуть думати про чистий прибуток. Є. Просто зазвичай, як ми штовхуємося, базові фундаментальні системи, які повинні бути наявні на будь-якому підприємстві, там не в залежності гектарів. А є, наприклад, плюшки, примочки. Да? Ну, бо це круто, щоб от фермерів просто є така штука, щоб було круче, ніж сусіда. От вони завжди в них наявний оцей конкурентний такий зв'язок. Вони хочуть бути постійно крутіше, ніж сусід. Не ніж вони на сьогоднішній день є, ну їхнє підприємство на сьогоднішній день таке, і завтра, щоб воно стало ліпше, да, там, кращі системи і тому подібне, а просто от, в нього орієнтиром є якийсь фермер поряд. Але вони не бачили іншого, не бачили ефективних підприємств, наприклад, з якими ми працюємо. І в нас в рік там більше 50 кейсів автоматизації потужних підприємств. А у фермера в рік один урок. Вони посіяли, зібрали. І оце їхні всі уроки. А в нас, наприклад, ну, в компанії, да, там більше там, ну, в цьому році в нас досить потужний такий ривок, ми вважаємо, досить таки достатньо було клієнтів, з якими ми і навчалися паралельно, тому що це постійний процес. Кожне підприємство – це індивідуальний взагалі підхід. Немає однакових полів і однакових підприємств. Ось в нас така позиція. Але от коли підприємство впроваджує ці системи, з якими основними проблемами вони зіштовхуються? Чи, можливо, які поширені помилки фермерів, коли чи агровиробників, які впроваджують системи? Можна сказати, що одна із великих проблем – це люди і їхнє мислення, так? Mm-hmm. Але це дійсно так. Ви ж зрозумієте, будь-які системи автоматизації їх придумали не тому, що все так круто, а тому, що є проблеми. І автоматизація – це зміни, які приходять і неминучі. У агровиробників основна проблема – яка пов'язана, да, там, це ефективність. Тому що, чому купують, наприклад, автопілоти? Тому що кліматичні умови і умови, які сьогоднішній день ну, там, диктує ринок, заставляє агровиробників швидше робити посівну, наприклад, ефективніше вносить засоби захисту і тому подібне. Це ринок їм диктує ці умови, хоч вони і не здогадуються, я впевнений. Але якщо ми з автопілотом можемо сіяти там ну, цілий сутками, то без автопілоту настала ніч і добрий день.
І на сьогоднішній день доцільність автопілоту комусь розповідати, це взагалі, ну і якось вже, напевно, мені навіть діти розуміють, навіщо автопілот, ну нам так здається. Але ні, ну на жаль, наявні підприємства, які говорять, що докажіть нам. І от ми доказуємо. Як купують курсовказівники і чому приходять до цього? Я вам розповім, тому що кейс, як до нас звернувся там 50+ агровиробник, там 300 гектарів землі, в нього немає на систему автоматизації, в нього просто раніше був Петя Вася з палкою, який стояв один на початку поля, другий в кінці, з мішком. А потім Петя Вася на роботі почали пити. І коли клієнт їхав на оприскувачу, да, і цей Петя Вася з мішком і палкою впав, то клієнт зрозумів, що треба щось змінювати. Але це його життєва історія, яка його привела для того, щоб змінити це. Так само і вночі оприскування проводити. Потрібно якесь орієнтування. Орієнтування на пальцях, на місцевості вже ну, не інші ну, не ті технології з картами. Ми ж на сьогоднішній день в автомобілі не їздимо з ватманами цими всіми маршрутами. Є навігація, є комфорт, тому подібне. Це потрібно розбирати на якомусь елементі. Да? Яка доцільність там автопілоту, яка доцільність переобладнання модернізації оприскувачів, яка доцільність там РТК станцій, яка доцільність картування врожайності, тому що це ну, як хард обладнання, це все железяче, воно ще й має інтелектуальну складову, тому є ще ті параметри, які клієнти можуть недооцінювати. Олександр Науменко питання задав: з яких перших кроків потрібно переходити на точне землеробство? Я можу зараз пожартувати, це перший крок – зверніться до нас. Зазвичай я жартую. Дивіться, точне землеробство взагалі починається з контуру поля. Але контур поля повинен бути точним, РТК. Не на безкоштовному, не на ми поле обійшли, там обрисували, об'їхали трекером, тому подібне. Він повинен бути з РТК точністю. Що це вам дасть? Ну, по-перше, ви зрозумієте, що ваш фактичний земельний банк, і той, який на бумагі, він вас точно буде відрізнятися по кадастровим номерам. Друге, ви зрозумієте, що ви не доотримуєте прибуток, або, можливо, так є, що ви більше обробляєте площі. Ну, зазвичай, коли більше, вони говорять, це супер, типу, ну, ми так і думали, але після обміру контурів полів виникає досить цікава ситуація. Це по нашій практиці це 10% невикористання ресурсів, які наявні на підприємстві. А основний ресурс на підприємстві – це їхній земельний банк. От і рахуйте, там 100 гектарів обробляє, 10% це десь там потерялося. Це яри, недоори, все остальне. Ну, там багато елементів, які впливають. Да? У нас є наявна така карта, по якій ми проходимо. І потім висновок надаємо клієнту і тому подібне. Тому ну, ми отак фокусуємося на 10%. А це і заробітна плата, і все, і все, і все, і все, і тому подібне. Ну, тобто, ви ж розумієте, що по земельному банку на сьогоднішній день практика просто показує, що всі рахують там заробітну плату по земельному банку. Да? Не ефективності того, як механізатор, там, швидкість посіву, там, якість внесення, все остальне, а гектари. І от вони на кінці отримують що? Гектари. Тому що їхній механізатор б'ється за гектари. І все. В тренді дивпосів, наприклад. От ми хочемо диференційно, в нас добре диференційно, те диференційно, все. До цього потрібно ну, правильно підійти. Диференційний посів завжди говорять, що є доцільним. Да? Ми можемо частково погодитися, а частково можемо і не погодитися, тому що наявні, наприклад, поля з однаковим фоном, і там диференціація тільки йде в зменшення норми посіву. Просто зменшить норму висіву і все останнє. Але диференціація – це пов'язана з аналізом даних, які наявні у вас з поля. І ці всі дані вони розподіляються на гектар. Так? Це агрохім, рельєф, знімки індивіалів,
перевірка ущільнення, картографування врожайності і тому подібне. Ну, це не так просто. А на сьогоднішній день диференціацію проводять як і по внесенню добрив, так і по посіву досить простим шляхом. Беруть знімки індивіа і погнали. Ефективно чи неефективно? Може. Треба оцінювати. Тому що у нас наявні прорахунки, де диференціація була неефективна. І це досвід. Тому що, наприклад, в нас наявні досліди, які там ми зараз тільки починаємо публікувати в площину, які пройшли 3 роки там випробування або повторюваність, так, як вона називається. І ось можемо показати, прорахувати, але це більш там, хто бажає, можете приїжджати до нас, ми відкриті, індивідуальні зустрічі, всім розповімо. Те, що нас там не зобов'язує NDA, тому що деякі досліди це з великими потужними компаніями, наприклад, такі як Xarvio, BASF, там ми з німецьким офісом напряму працюємо, там трошки інша відповідальність. Так? Те, що ми зможемо показати, там, де клієнти нам дозволяють, тому що, от, наприклад, заді мене це поля досить відомого самого точного фермера в Україні, Андрія Капріце, так? Там сила в точності, підписуйтеся на його канал, досить потужна інформація, класний контент, пізнавальний, і з яких перших кроків почати точне землеробство, як от нас питав пана Олександр, можете дізнатися в нього. І досить круто, що на сьогоднішній день є такі ресурси, як Agic, в яких можна 50% всієї інформації, яка пов'язана з цими системами і взагалі грошима в агро, да, можна дізнатися. Просто треба дивитися відео, витрачати на цей час свій робочий, або, ну, як ми говоримо, інвестувати цей час, тому що досить круто. І дякую вам, що ви дійсно класний контент робите, інформативність класна. На Ютубі у вас всі потужні відео, в яких можна оцінювати професіоналізм команди Agic і підхід команди Agic. Оскільки ви залучаєте потужних і партнерів, і потужних гравців на ринку точного землеробства, да, яких ви підводите під правильне формування, да, для клієнтів, як розповісти, навіщо. Хоча, ну, я вас можна називати такими місіонерами на цій землі, на Україні, які пропагують, дійсно говорячи, давайте не зупиняємося. Ну, якщо вже ми так почали говорити, я маленьку рекламну паузу зроблю. Прорекламую нас Агікмані канал YouTube. Також підписуйтесь. Це дякую Богдану, такі приємні слова сказав в наш бік. От я також попрошу, щоб скинули посилання на Агікмані. Там ми розглядаємо також технології, інновації, але з точки зору інвестицій, грошей, то як правильно інвестувати, як правильно оцінювати інвестиції, як правильно взагалі там вести свій бізнес, щоб він був прибутковий. Підписуйтесь на наш канал Agic Money. І окрім того, у нас є курс, де також Андрій Капріца із фінансистом, із спеціалістом по фінансах в такому діалозі розбирає складні речі простими словами. Андрій пройшов цей курс, ми записали це відео, як безпосередньо Андрій з фінансистом спілкується, щоб це було зрозуміло всім аграріям. Зараз на цей курс йде знижка. Перший урок взагалі безкоштовний. Продивіться просто перший урок, подивіться, чи це корисно, чи вам такий формат підходить. І далі вже думайте, чи варто вам поглиблювати далі свої знання в фінансах. Тому що, як правильно Богдан сказав на початку, що потрібно мислення, от саме фінансово себе перелаштувати, мислення. Чому? Тому що інвестиція – це ж не тільки там те, що ти скосив, так, Богдане? Це і час, який ти заощаджуєш, це і ефективність твоїх працівників, які там можуть більше працювати. І от ми так плавно переходимо до питання. Я розумію, що це питання, на яке складно відповісти, тому що є різні агровиробництва, є різні компанії. Я постараюся. Да. От питання в тому, а як оцінити ефективність цих систем і, наприклад, окупність їхня? Наскільки вони можуть підвищити ефективність агропідприємства? Можливо, так, середньому чи відносними цифрами, не точно. Або взяти за основу, що взагалі підприємство, на якому просто там трактор Білорусь якийсь їздить. Окей, да. Дивіться. Будемо по ефективності використання техніки і
людських ресурсів, так? Хоч люди – це не ресурс, а ми досить так сказано неправильно, але людських ресурсів, тому що якщо ми будемо дивитися структуру витратну на підприємстві, на першому місці це будуть добрива, на другому це буде паливо, а потім далі туди буде йти пов'язане з заробітною платою. Ось, наявне підприємство для порівняння. В Дніпропетровській області французи Агрокемер. У них земельний банк 21 тисяча гектарів землі. На даному підприємстві працює 70 людей. Це разом з охоронцями і прибиральниками. Тобто на 21 тисячу в них зроблено все доволі потужно і ефективно, щоб забезпечити там 70 людей обслуговує даний бізнес. Вони в день роблять оприскування одним оприскувачем 1500 гектар землі. Ось це про ефективність. Да, там круті заробітні плати, там крута техніка, але тому, що вони ефективні. Якщо ми беремо підприємство 20 тисяч гектарів землі на сьогоднішній день у нас, є ще такі підприємства, 20 тисяч гектарів землі, де взагалі автопілотів немає. Взагалі. І там працює 300 плюс людей. Потрібно зрозуміти, до чого ви хочете йти. Якщо вам кількісний метод підходить, а на сьогоднішній день всі масово борються за максимальну врожайність і кричать, буде дощ, буде врожай. Так, але потрібно змінити там, можливо, технологію обробітку ґрунту. Да? Зараз досить таки потужно, я вважаю, на ринок заходить там технологія стріптілу. Ну, втілом уже давно всі займалися і займаються, але от стріптілу, ну, як на мене, це досить така цікава технологія. Якщо брати, наприклад, я ось з відрядження повернувся з Польщі, там оцінюють рівень викиду там CO2, да? Вуглекислого газу. Тобто, ну, це в нас скоро теж буде. Але, наприклад, при технології стріптіл це мінімальна кількість. Там використовують органіку, там використовують гній як добриво. І це іде в структурі затрат. Добриво, ми ж пам'ятаємо, номер один. Можливо, потрібно тваринництво відновити там, і тому подібне, і так далі. Якщо говоримо про автопілоти, то на підприємстві, якщо його купують, це плюс, ми рахували, орієнтовно додаткового прибутку з гектара $15. 15-25, в залежності від ситуації, контурів, рельєфу і всього остального. Тому що дуже багато факторів, які впливають на оцей прорахунок. От. Я думаю, що коли надавати відповідь на ваше запитання, ну, варто якийсь взяти просто кейс, там, наприклад, от Капріця, господарство 1200 гектарів землі. І таке саме підприємство взяти, як відсутні дані технології. І зрозуміти, що Капріця, от за останнім відео, якщо оцінювати, в нього поля є де 16-17 тонн з гектара кукурудзи дає. А в того підприємства, і я впевнений, так буде, це 7-10 тонн. Ну, якщо ми орієнтуємося по врожайності. Але є недооцінений ресурс. Це який? Я вам відповім. Це пов'язаний з оцінкою бізнесу. Бізнес, да, наприклад, там за кордоном оцінюють акції наявні, якісь все тому подібне. Так будь-який бізнес, який оцифрований, він на ринку буде коштувати на 20-30% набагато більше. Тому що у вас є всі, от, якщо ми вертаємося в рітейл якусь середу, да, там кешфло, да, поток денег викуповують зазвичай. Так само і тут, якщо ви показуєте карти врожайності, да, Агрохім показали, який потенціал ваших полів, ви спрогнозували в ретроспективі на 5-10 років, да, що ви отримуєте від даного бізнесу, от прибуток, тому що є у вас оцінка даних, ви опираєтеся на дані за останні 3-4 роки. І ви зрозумієте орієнтовно, який прибуток ви отримаєте після. І ви продаєте просто цей прибуток там з дисконтом якимось. А якщо у вас цих даних немає, то що ви можете сказати людині, яка потенційно хоче купити ваш бізнес? І агровиробники, як вони як вцепилися як в дитину і не хочуть відпускати цей бізнес. Та бізнес, якщо він коштує, його варто продавати, якщо до вас прийшли. Питання за скільки і що ви отримуєте?
Яка технологія чи, можливо, сфера точного землеробства буде в тренді та набиратиме найбільший розвиток в наступні 5 років, на вашу думку, Богдане? В тренді однозначно буде те, що буде мінімізувати людський вплив і взагалі прибере людину. Ось можете там прослідкувати там інстаграми і тому подібне. Дмитро Грушецький, агросфера, зараз там за кордоном, і автоматизована техніка, яка їздить по полю. Ось це майбутнє наших механізаторів, які на сьогоднішній день отримують досить, я вважаю, непогані заробітні плати, а це від 25 до 40 тисяч гривень. Є такі заробітні плати, ми знаємо такі підприємства, і ну, ось яка тенденція. Однозначно до автоматизації, але без людини не обійтися. Однозначно автоматизація, ми бачимо, що будуть в тренді дрони до певного часу. Однозначно безпілотна техніка. Я думаю, в Україні це тренд там на наступні 3-5 років, які будуть шукати шляхи. Але з цим пов'язано досить багато проблем, і одна із основних проблем – і складності – це покриття інтернету на території України в цілому. Всі технології, які працюють в точному землеробстві, вони пов'язані з інтернетом, мобільним. Якщо Маск там цей старий, слава Богу, можеш якось запустити, то ми будемо, напевне, самі щасливі, тому що ну, в нашій структурі там є РТК-мережа, найбільша в Україні агро-РТК, це більше 150 базових станцій з партнерством з цим. Тому для нас інтернет досить важливий. А інтернет – це технологія. Технологія там РТК – це повторювання, все остальне. Якщо ми говоримо по обробітці ґрунту, то буде однозначно мінімальна технологія обробітку ґрунту, буде однозначно в актуальності це технологія стріптіл, ноутіл буде більшого тренду набирати, класика, на жаль, все-таки буде відходити в інші там регіони. Тому що якщо взяти останній звіт по Україна-30, і в тому числі, по-моєму, я гік брав участь в цьому по інформативності даних, в курсі там все остальне, там є кліматичні зміни. І ми бачимо, що тенденції, що кліматичні зміни, що клімат, який в Одеській області, він буде такий скоро вінницький, кіровоградський, черкаський, полтавський, харківський, дніпропетровський, запорізький, тобто, ну, ось що нас очікує. Відповідно, там технологія обробітку, вона точно зміниться. Зараз Міністерство агрополітики досить таки потужно пропагує поливні системи, зрошування системи, і зараз ми теж цей ринок вивчаємо, але досить мало смарт, розумних поливних систем, тому що оцінювати вологозабезпечення ґрунту – це наступна ж таки тенденція, яка буде, що будемо оцінювати накопичення. І ми в компанії теж думаємо за метеорологічні дані, їх якість, де їх брати, а їх на ті метеостанції, які встановлені на території України, вони не надають належної якості даних. Тобто, ну це так, ну дощ іде, іде, ну, орієнтовно. А нам треба повноцінне розуміння. Ми думаємо, що всі агровиробники якось змінюються однозначно. Я думаю, що все управління агробізнесом буде з офісу, як в грі фермер, да, там, фермінг-симулятор, і будемо якось наподобі цього щось робити. Ви ж бачите, за останні 2 роки доволі багато стартапів, які в сфері точного землеробства, і де мінімум людей. Але там, ну, це буде, от агро і IT, вони вже як одна галузь. IT і агро – це на сьогоднішній день вже, ну, просто must have. Так, якраз згадали про стартапи, про метео. Я ще остання на сьогодні така маленька рекламка. Ми випустили каталог інноваційних рішень спільно з міністерством за підтримки USAID і Chemonix. Тут є всі, ну не всі, а більшість інноваційних рішень, які доступні в Україні. Тут і про Френд ми написали, тут ми написали і про медео компанії, які надають там доступ до метеоданих, і інноваційні стартапи, які по точному землеробству рішення розробляють. Безкоштовний для закачування,
Посилання зараз буде у коментарях у Фейсбуці і в Зумі. Хто дивиться запису, в описі до відео, там проскрольте, подивіться, там обов'язково всі будуть посилання. Наскільки важливо комплексно впроваджувати системи точного землеробства? Чи потрібно, коли починають переходити на цю дорогу, там було питання про перші кроки, чи потрібно вже під час перших кроків задумуватися, щоб цю інфраструктуру розширити, щоб це був комплексний підхід, щоб потім, от як ви сказали, можна було сидіти в кабінеті і через смартфон чи через ноутбук бачити все, що відбувається? Наша особиста думка і позиція, що однозначно потрібно розробляти покроковість впровадження точного землеробства на підприємстві. І наш департамент точного землеробства це допомагає. Наприклад, як це в нас організовує? Якщо підприємство саме не може розібратися з цим всім джермелем, заліжячим і всього остального, то до нас звертаються. Наша взагалі кінцева ціль і до чого ми йдемо, і в місії нашої компанії це максимальна цифровізація сільського господарства. Максимально. От все, що можна оцифрувати, що ми це оцифрували і зрозуміли, і отримали ці дані. Тому ідея на першому етапі виходить автоматизація агровиробництва, тобто всіх технологічних операцій в полі. Далі. Потім потрібно отримати дані, які ви маєте отам з того обладнання в полі. Постає питання, куди? Тут повинна бути фарм-менеджмент система. Ми теж працюємо, у нас є дочірня компанія, там ми інтеграторами CropWise є, ми передаємо туди дані. Але не в залежності, якщо у вас немає CropWise, ми можемо використати системи, які у вас не є. Тому що фарм-менеджмент систем на сьогоднішній день на ринку там безліч. Питання, які у вас цілі і задачі стоять. Тому перше, що потрібно, визначитися. Друге, потрібно максимально збирати дані по всьому підприємству. Це ті самі, як контури полів, ті самі карти, аналізувати і все остальне. Потім переходити до його сортування, угрупування і систематизації. Якщо ми беремо техніку, то зазвичай приїжджаючи дивишся, ну, буває, видно в підприємстві, як змінювалася епоха інженерів, почали там з Кейса, потім Ніхолин, Клас, Джон Дір, Фенд, і от закінчили всім, чим наявно взагалі на ринку зібрали. Потім понаставляли так само, де приїхали хлопці там з Трібла, приїхали там з Аглідера, приїхали з Топкона, приїхали з Хексагона, приїхали з Джон Діра, і теж. І от така от я її називаю солянка. І потім оце все воно призводить до того, що клієнту потрібно це якось систематизувати і кудись це все положити. І щось з ним робити. І тут виникає оці всі 5-10 систем, потім їх треба угруповувати і тому подібне. Тому що на першому етапі була перша ціль, щоб трактора рівно їхав, а потім ціль змінилася. Так от, наша компанія допомагає оцю ціль кінцеву сформувати і зрозуміти фермеру, куди йому йти і навіщо йому взагалі це потрібно. Якщо він сказав, що от тут мені цього достатньо. І ми дійсно пропонуємо рішення, яке на цьому етапі, саме в цей час, йому достатньо. Але все-таки розуміємо, що повинен в обладнання бути потенціал до того розвитку, тому що тенденції його заставлять далі змінюватися. І тут правильно потрібно підійти і почути клієнта, а інколи і змінити його підхід, змінити думку. Тому що на сьогоднішній день в нього так, а завтра буде по-іншому. Сьогодні в нього парк техніки такий, а завтра буде інше. Тому починати потрібно з аналізу і стратегії. Ну, це моя думка. Я вважаю, що так правильно і розписати там. Ми розписуємо для підприємств на 3-5 років. Впровадження, тому що ми оцінили їхнє кадрове забезпечення, там всі рішення, які наявні, все наявне, яке обладнання, і точне землеробство за рік впровадити це нереально. Хто хоче впроваджувати за рік, ми зразу говоримо: ні, вибачте, з нами ну ми не будемо працювати. Тому що ну це як розбите ожидання, да, російська така пословиця. Ну воно дійсно так буде, тому що наобіцяли во, а получилось во.
Так, це важливий нюанс, що потрібно розуміти, що це не просто так взяв і тебе все в перший місяць вже все змінилось. Це такий довготривалий процес, який потрібно планувати, розуміти, що і як починати. І от саме Богдан сьогодні дуже чітко, мені здається, на ці всі питання дає відповідь. Я, вибачте, вас переб'ю. Хотів додати, що ми от бачимо, якщо клієнт хоче все за рік зробити, ми йому починаємо розповідати про складності і проблеми, з якими він, знаєте, може стикнутися при такому підході. Тоді все стає на свої місця, тому що дійсно помилка, вона за його кошти. За його кошти все. Да, ще важливий момент, що ви спішите там десь, думаєте, що ви зекономите чи швидко зробите, і вам все буде працювати ефективно, ви можете на цьому просто втратити гроші. Це я повертаюся до теми нашого, як нашого мітапу, як не втратити при впровадженні систем точного землеробства. Можна доповнити. Давайте зробимо подарунок тим тій аудиторії, які приєдналися від нашої компанії. Ми готові провести аудит підприємства і розробити стратегію для підприємства про впровадження точного землеробства безкоштовно. Тільки сьогодні, зараз. Тобто, я думаю, Агік визначить, кому йому надати, у вас наявні контакти, і всі, хто зареєструвалися, ми готові такий презент зробити. Тому у нас є зареєстрований список, хто зареєструвався на мітап, хто в Фейсбуці, я попрошу зараз кинути форму на реєстрацію в Zoom у коментарі. Хто дивиться в Фейсбуці, заповніть цю форму на реєстрацію, ви потрапите в нашу таблицю, і ми визначимо одну компанію, яким компанія Friend проведе таку, не проведе, а надасть таку безкоштовну послугу і дуже важливу послугу. Да. Ціна питання, якщо що, 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень зекономите. Просто заощадите. Заощадите 100 тисяч гривень. Подарунок на 100 тисяч гривень. Тому хто в Фейсбуці, пишіть, заповнюйте форму. Хто зараз у Зумі і кому це дуже важливо, поставте плюсики, щоб ми розуміли, що це вам потрібно. Можливо, тут частина там журналісти чи ще хтось підключився, кому це не актуально. Тому відмітьте плюсами, кому взагалі це цікаво от впроваджувати. Але ми в будь-якому випадку, всі, хто зареєстровані, будуть брати участь у цьому визначенні переможця. І ми оголосимо, ми в прямому ефірі проведемо через Random.org визначення переможця, щоб ви не думали, що ми тут когось зі своїх просунемо, щоб їм безкоштовно зробили таку енергоємку послугу і дороговартісну. У мене яке питання? А чи взагалі реально, ну не будемо такі маленькі ферми, бо ви сказали, що там 50 гектар там, до 100, це взагалі там можливо і не варто це все занурюватися в ці системи. А от якщо там ферма 1000, 2000 гектар, чи агропідприємство вже там 5000, 10, чи воно може конкурувати на ринку без цих систем, от ігноруючи інновації, ігноруючи впровадження систем точного землеробства, чи можливо от, лишиться в грі? Особливо зважаючи на ринок землі, оренда буде дорожати, і, ну, і інші там фактори, там добрива дорожають, ЗР, все. Чи можливо це? Реально, але недовго. Я вам так відповім, тому що, ну, як можна, якщо я скажу ні, то це буде неправда. Реально, але недовго. Як виникають взагалі там, ну, як ринок, да? Це ринок, всі постійно повинні бути в тонусі. Якщо ви один монопольний гравець в себе в регіоні, там в районі, да, саме потужний парк, то прийде холдинг, який ефективний. І ми зараз бачимо таку тенденцію. У нас теж є клієнти, які, наприклад, земельний банк 1000 плюс землі. До нього приходить один холдинг, я не буду називати, бо не етично з моєї сторони буде, і говорить, що давайте ми купимо ваше підприємство. А там, ну, МТЗ, ХТЗ, ну, ви зрозуміли, там люди підходять уже, ті, хто бачить, не розвивається. Він каже, я не буду продавати. А, ну, на сьогоднішній день все відкрито. Є феодал, є в курсі землі, можна прослідкувати, коли захищуються договори, коли все, ну, там, стратегію розробити по тому, як ми будемо там захищатися або нападати на підприємство, да, там по земельному банку, то що основний рис. Вони бачать, що закінчується оренда землі. 95% прийшли терміни і будуть перезаключатися. Вони йдуть до
виходить, надавачів оренди земельних ділянок, да, там власників, пропонують просто більшу орендну плату і за перехід в даний холдинг. І що люди роблять? Люди, звісно, переходять. Якби ви не вели цю політику соціальну, якби ви не вели, що там все правильно для населення, там і все остальне, але ви просто були неефективні. Ви не змогли просто фінансово потягнути такі зобов'язання. Ваш бізнес тоді працював би в нуль. А орендна плата буде рости, і добрива будуть рости, і товаро-матеріальні цінності, і все. І заробітна плата однозначно буде рости. І ваш бізнес, який раніше був 50% заробітка чисто, він на сьогоднішній день скачується 20-30%. А якщо ви не впроваджуєте, буде скачуватися до 5-10. А коли 5-10, то ризики, які в бізнесу ви робите, це сієте в сухе і вбираєте, коли Бог дасть, то це далеко не заведе. Один неправильний крок і вашому бізнесу хана. І не кредити, які є на сьогоднішній день з малими відсотками, не допоможуть. І не сусіди, і не хто. Потрібно оцінювати ризик однозначно. І все, чим ви можете управляти, максимально управляйте, а не віддавайтеся на волю Божу і там чомусь ще. Єдине на сьогоднішній день, на що ми не можемо впливати, це дощ, волога, там, опади. Ми не можемо на них впливати. А на все остальне можемо. Ефективно вносить добрива, не розкидать, а вносить, да, в землю вносить. Можемо змінити технологію, підход, можемо. Ефективно здійснювати оприскування, можемо. Системи автоматизації наявні автопілоти, відключення секцій. Потрібно вам в офіс передати інформацію, з якою швидкістю оприскувач ходить, з якою нормою є, як відключалися секції чи форсунки, це все можна передати. Мінімізувати норму внесення засобів захисту, наприклад, підприємство, я говорив, Агрокемер, 30 літрів на гектар вносять засоби захисту. Можна, все, можна змінити підхід. Але, ну, не слідкують за тенденціями, тому що на сьогоднішній день середній вік агровиробника – це 50+. А інновації, зміни даються тяжко. Але всі чомусь вони ходять з айфонами. Не з клавіатурою, не стаціонарним телефоном, алло. Чомусь користуються месенджерами, а не голубів запрягають і письма відправляють. Да? Чомусь тут пішли технології, а на підприємстві, навіщо там ставити автопілот, вони не бачать сенсу. Навіть якщо у вас трактор МТЗ, ХТЗ, такі ми ставили і ставимо гідравлічні автопілоти, вони їдуть, але техніка – це дурак, і трактор – це дурак. Інтелектуальну складову дають системи точного землеробства. І змінюйтеся, тому що зміни неминучі. Так, важливий меседж. От я хотів би підкреслити те, що Богдан сказав, що якщо ви ще сьогодні можете зберігати конкурентну здатність і ще найближчі там роки скрипучі будете в грі, то за кілька років, відштовхуючи ці інновації, от правильна ж аналогія, всі перейшли на смартфони дуже швидко, і ніхто там не тримається за стаціонарні телефони і не говорить, що на що мені смартфон. Уже це як ручка, як колись говорив Білл Гейтс, здається, що комп'ютери будуть колись як ручка для нас звична. Так само і система технічного землеробства для фермерів, це буде та річ, без якої вони або будуть, або не будуть. Тому задумайтесь зараз, щоб потім не хапатися за голову, коли ви вже будете поза грою, скажімо так. Руслан Устименко запитує, як частіше роблять фермерські господарства при впровадженні технологій точного землеробства? Набирають та виокремлюють нових людей, відповідальних за ці технології, чи розподіляють відповідальність між існуючими спеціалістами? До речі, хороше питання, тому що ми якраз не затронули це питання, сьогодні обговорюючи, а як потрібно до кадрів ставитися, які кадри повинні цим займатися? Супер питання. Дякую за Руслану за дане питання. Досить поважаю даного спеціаліста і професіонала своєї справи. Руслан – передовий інженер систем точного землеробства компанії Kernel. Досить професійна людина і хороше у нас взаємовідносини. Також досить таки ціну. Дивіться, на сьогоднішній день підприємства наявно так.
відсутня людина, яка відповідальна за точне землеробство, немає її. Є людина, яка відповідає, як вони кажуть, за трекера. От оцей Вася, який трекера ставив, буде оце за системи точного землеробства. Ну, точне землеробство – це не трекера. Наступна проблематика, що не розрізняють агровиробники іменно технічну складову, які пов'язані там з системами і все остальне, і агрономічну. Тому що точне землеробство – це і агрономічна складова, це і скаутинг, і агрохім проведення, і визначення норм, складання, получається, технологічної карти, ефективності цієї технологічної карти. Там багато дуже складових, які впливають на кінцевий результат. Тому агровиробники це не розрізняють. Є агроном, є інженер. Все. І вони думають, як? Що це все повинні робити ці люди. Ні, повинна бути окрема людина. Якщо у вас такої окремої людини немає, найміть компанію, зверніться, в якій вона наявна, і на аутсорсі може вам надавати ці послуги. Часто це є більш дешевший спосіб, чим наняти собі людину, її вивчити під себе, ще потім її утримати потрібно, тому що утримання людей професійне. Ви не тільки мотивація фінансова, а це і постійні зміни, постійний управлінський підхід. Якщо немає управлінського підходу, а управлінський підхід передбачає структурування, тобто формування структури, должна бути структура розпечатана, висить на стіні, всі повинні по ієрархії комусь підпорядковуватися, це ну, менеджмент такий. І от в цій структурі, в технічній службі повинен бути спеціаліст для точного землеробства. А в агрономічній службі спеціаліст, який проводить оцінку якості роботи цих систем. І вони постійно, така міні-конкуренція повинна бути. Ці оцінюють, як системи спрацювали, а ці оцінюють потім, як ці спрацювали. Тому що агрономи встановили норми, агрономи встановили те і все і тому подібне. І чим більше ця прозрачніша структура буде, тим більше якісніший буде результат. Ці люди повинні вміти працювати з цими системами. Якщо вони не вміють, вони можуть, наприклад, теж звернутися до нас. Ми проводимо навчання, підготовку спеціалістів для точного землеробства і передаємо на підприємства. Але базис вони повинні знати. Як мінімум розуміти, от ми розробляємо систему, да, там семирівні, розуміти, для чого це точне землеробство впроваджується, як з тими чи іншими системами працювати і тому подібне. Я не говорю про ремонт, бо всі думають, що там, якщо це спеціаліст точного землеробства, значить він з паяльником дуже на ці монітори, антени, все паять. Є служби, які це роблять, є компанії, які це роблять. Відправляйте, не думайте. Ви навчіть їх фундаментальному. Управління, прошивки міняти, як на телефоні. Він вже ж на комп'ютерах самі може міняти. Кряки скачувати, неліцензійне, все можемо. Так само і тут надо, потрібно працювати постійно і змінювати підхід. Тому на сьогоднішній день спеціалістів на ринку ну, дуже мало. І їх цінність надзвичайно велика, але агровиробники думають, що ну, та це хлопчик якийсь там бігає з оцими телефонами, гаджетами там. Айтішник на нього, чи айтішник на нього каже. Це наш айтішник. А от про культуру фермерів зараз, агровиробників. Ну, ви сказали, що 50+, вони в цей бік не дивляться. Але от з власного досвіду, ви за останні роки бачите якісь зрушення в бік цих технологій, інновацій? Рухається наше агровиробництво до сучасних якихось технологій? Там, наприклад, якщо порівняти 3 роки назад, як було, чи 5 років назад? Досить за останній рік, я вам скажу, досить потужно змінився взагалі ринок. Приходить молодь і з ними досить класно працювати. Сьогоднішній день, ну якщо говорити там по базису наших клієнтів, то це 30+, вікова категорія. Це легкість до змін, це розуміння проблеми, тому що вони розуміють, якщо телефон завис, то й може кольовий термінал зависнути, да? Там може там і система якась не працювати, і все. І вони хочуть все-таки розуміти, який кінцевий там буде результат. Тобто зробимо, не зробимо, як, скільки часу потрібно і так далі. Ми прослідковуємо, що напрямок
пов'язаний з точним землеробством. Так склалося, що агровиробники передають на внуків, внуків підтягують. Молодь стає більш освіченішою, і розуміння агро в них зовсім інше. Коли агро раніше оцінювалося як лопата, плуг і гімно кидати, ну, вибачте за грубість таку, так? Но на сьогодні, на сьогоднішній день агро – це дрони, агро – це гаджети, агро – це онлайн, агро – це діджитал повний. І для них вони стають таким учасником процесу. Вони бачать, як господарство зміниться, їм цікаво дивитися, ага, так трактор працює, а що він там робить? Ага, давай ми подивимося, ух ти, нічого собі. І в них такий процес азартують. І тут агровиробники, вони хоч і консервативні, але такі проривні. І вони ж між собою спілкуються, кажуть, ось дивися, мій внук, воно, диви, от на планшеті. І вони вже сьогодні, як звертаються, кажуть, от хочу отак, щоб було, як у Петі, на планшеті. Тобто вони розуміють тенденцію, вони розуміють, що потрібно змінюватися. І досить класно, що на сьогоднішній день на ринок заходять нові гравці. Є інвестори, які скуповують земельний банк, які змінюються, ну, підприємство, менеджмент, управління. Досить багато людей і фермерів, в тому числі, стають фінансово грамотно освіченішими, тому що точне землеробство, от якщо говорити великі холдинги, то там тільки прорахунок фінансовий математичний дозволить придбати ту чи іншу систему. Якщо не наявного цієї фінансової моделі або бізнес-модел, да, якась, яка призведе до ефективності, цю систему не будуть купувати. Там давно вже люди рахують гроші. Досить класно, що на сьогоднішній день є холдинги, відкриваються, в тому числі компанія Kernel з проєктом Open Agribusiness. Вони ділються своїми технологіями, ресурсами, в тому числі. Вони от підхід ведення бізнесу змінюють. Хоч і конкуренція доволі така висока, але ті, хто хочуть отримувати позитив від неї, вони її, його отримують. Там хтось бачить на гробках плюси, а хтось бачить хрестики. Ну так, якщо люди бачать, ага, да, це конкуренція, нам потрібно змінюватися, який ефект від цього? Раз, два, три, чотири. А, ну, в нас ж всі песимістично доволі до цього відносяться. Вони говорять, що та ця автоматизація людей туди-сюди викине, тому подібне. Але коли вони стикаються з проблемою, що цей механізатор вийшов п'яний і трактор за півмільйона в парці, там, сівалкою і всім останнім в болото десь, чи заснув, деревину заїхав, тоді вони починають думати над культурою на підприємстві, над зміною підходу і тому і так далі. Тому тенденція однозначно позитивна і це доволі сильно радує. Дякую, Богдане. Будемо завершувати наш мітап. Дуже все цікаво і ґрунтовно розказано. І що важливо, практична цінність є. На реальних кейсах, з реального досвіду ви поділились такими меседжами, інсайтами. Я дуже вдячний вам. Я ще раз наголошу, що у нас сьогодні був Богдан Круглик. Це комерційний директор компанії «Friend». Френд – це одні з лідерів в Україні по впровадженню систем точного землеробства, і вони експерти. Тому все, що ви сьогодні чули, це якби не просто теорія, це те, що роками практичного досвіду викристалізувалося у спеціалістів, і, зокрема, Богдана Круглика, от по розумінню точного землеробства. Я подякую аудиторії, яка долучилася, подякую, що інвестували свій час в зміну підходу і розуміння точного землеробства. Однозначно звертайтеся або до нашої компанії, або до інших компаній, які можуть вам допомогти в цьому. Рухайтесь, змінюйтеся і сила в точності.